Нові труби, вікна, дахи та опалення. 16 січня в Дніпрі відзначили найкращі проекти багатоквартирних кооперативних об'єднань міста. За плідну співпрацю почесними грамотами нагородили 7 найбільш активних головуючих ОСМД. Благодаря програмам можна реалізовувати проекти доволі такі фінансово затратні, тому що своїми средствами дуже складно це зробити. Головне було, щоб у вас було бажання у председателя СББ реалізовувати свои программы, поэтому дерзайте, и всех все получится. Для меня, как для городского головы, очень важно, чтобы граждане самоорганизовывались, потому что с самоорганизацией граждан будущее нашей территориальной громады.